Ці свердловини не тільки один із засобів покращення безпеки шахтарської праці. Окрім цього, з газу, який видобуватимуться тут, вироблятимуть електро- та теплоенергію для потреб купальні, а в майбутньому, можливо, і для сусідніх населених пунктів. Буріння першої дегазаційної свердловини на полі шахтоуправління «Покровське» можна назвати справжнім проривом у вугільній промисловості. І справа навіть не у рекордних темпах буріння для наших умов – більше 100 метрів на добу. Всього ж глибина свердловини має сягати 724 метри. Передусім, це успішний початок здійснення комплексної програми з випереджувальної дегазації вугільних пластів. Наша програма дегазації передбачає ізвлечення газу метану из угольного массива с последующей его утилизацией. В настоящее время мы бурим на первой и второй южной лаве блока 10. Але передусім буріння цих свердловин має забезпечити умови для дійсно безпечної праці шахтарів. Всі ці роботи для шахтоуправління «Покровське» ведуться спеціально сформованим підрозділом компанії «Донецьксталь» металургійний завод. Для цього було придбано сучасний буровий комплекс канадського виробництва. Мощність нашої установки 150 тонн. Высокопроизводительная, эффективная, будем говорить, полностью самостоятельная буровая установка. И основной ее принцип – это верхний привод, который позволяет вести работы с наибольшей интенсивностью. Як зазначають спеціалісти, цей комплекс унікальний. Окрім автоматизованої системи подачі бурового інструменту, він мобільний, автономний від зовнішніх джерел енергії. А це дозволяє розміщати його в будь-якому місці шахтного поля. На монтаж-демонтаж обладнання необхідно лише 3-4 дні. Також тут є система очищення бурового розчину та повна утилізація продуктів розпаду. Серцем же комплексу є гідравлічна установка, а мозком – пульт дистанційного управління, який керує всіма видами робіт. Скажите, пожалуйста, что у вас на мониторе, что вы можете видеть? Самое необходимое для бурения – это вес, общий вес инструмента, нагрузку на долото, работу насосов, которые выдают давление насосов, полностью систему очистки по емкостям, в какой емкости, сколько раствора, кубов. Весь комплекс обслуговують лише 5 чоловік. Один з головних процесів – безпосередньо буріння свердловини. Зараз він теж майже повністю автоматизований. Значит, это утяжеленная бурильная труба, которая идет для веса, чтобы не искривлялась скважина, ну а также для передачи промывочной жидкости. Вот, она наращивается в основную колонну, соединяется с верхним приводом и идет процесс бурения. За попередніми підрахунками, на шахтних полях шахтоуправління «Покровське» зосереджено більше 280 мільйонів тонн коксівного вугілля та близько 9 мільярдів кубометрів метану. Тому керівництво підприємства впевнено – за його видобутком та використанням – майбутнє. В настоящее время на главной промплощадке ШУ «Покровская» производят по программе обеспечения шахты собственной электро- и теплоэнергии производятся работы по монтажу когенерационной электростанции. В частности, вот этот газ, который будет добываться с этих скважин, планируется в дальнейшем по системе трубопроводов подавать на эту электростанцию, которая совместно с подземной дегазацией будет питать, получается, вот эту электростанцию. Отримані результати вже довели, що шахтоуправління, використовуючи подібну техніку, може бурити свердловини для дегазації у 5-7 разів швидше, ніж це роблять інші підприємства галузі.